Росія вирішила відкрити очі Швеції на походження підводного човна, який уже четверту добу поспіль шукають у водах поблизу Стокгольма. Джерело зі російського Міноборони стверджує, судно, ймовірно, належить Нідерландам. Мовляв, саме їхній човен «Брейнвіз» минулого тижня відпрацьовував неподалік практичні завдання. Голландці ці закиди заперечили. Заявили, флот дійсно здійснював навчання. Однак нині усі кораблі на шляху додому і з усіма є зв'язок. Нагадаю, у четвер шведська розвідка зафіксувала два радіосигнали. Один російською, другий зашифрований. По спеціальній частоті, яку російські кораблі використовують в аварійних ситуаціях, у Калінінград відправили прохання про допомогу. Звідси і з'явилась версія, якесь російське судно зазнає лиха неподалік Швеції. У Росії цю інформацію заперечують.